Ну що це за людина така? Не знаю. Замість того, щоб піти десь в культурне місце, щось побачити гарне та красиве, шарюся отут під мостом. Ні, ну звісно, що я не просто шарюся під мостом, то я так з магазину йду. Але все одно, замість того, щоб щось гарне побачити, дивіться, знімаю оцю багнюку. Але там далі я бачу якийсь тракторець, вони тут щось постійно копають, розкопують, та щось будують, рівняють, дороги роблять. О, який маленький такий. Маленький, гарненький. А там якийсь... Вау! Це щось таке. О, це, мабуть, туалет. А це тракторець. То, звісно, туалет такий, він дивний. Подивіться. Такий стрьомний. Не буду я туди заглядати, бо щось я опасаюсь. Так, добре. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте вподобайку обов'язково. За цю багнюку, бачите, який я поступок зробила по багнюці, по цій пройшлася. Та зняла віддяжку. Можете мені написати коментар. Типа, що ти там знімаєш? Всяке ге. До наступних зустрічей. Дякую, що додивилися відео до кінця.